20 тисяч людей евакуйовано за останню добу в Каліфорнії. Тут потужні пожежі, вони набирають сили. Вогонь дістався вже знаної Санта-Барбари. Мешканці поспіхом залишають свої домівки, а пожежники працюють на межі людських можливостей. Моя зміна триває 29 годин. В кожного з нас пожежних така зміна. Тож ми виснажуємося, але не відступаємо. Пожежа досягла елітних стаєнь Сан-Дієго. Тут перебувало 500 коней. Вивезти їх не встигли. Коли вогонь наблизився в притул, аби хоч хтось із тварин врятувався, люди зламали огорожу. У пожежі загинуло 35 коней. Решту врятували і відвезли до безпечного місця. Вогонь вирує в Каліфорнії від 4 грудня. Його вже прирівняли до стихійного лиха національного масштабу. І навіть дали назву Томас. Губернатор штату Джері Браун заявив, що такі масштабні пожежі, як наслідок кліматичних змін, тепер будуть щороку.